На вулиці Героїв Сумщини зіткнулися одразу три автівки. Найбільших пошкоджень зазнала іномарка Hyundai Accent. Чому ж машини наскочили одна на одну та хто винен в аварії – дивіться далі. Аварія сталася вдень поблизу фонтану Садко. На світлофорі на вулиці Героїв Сумщини у автівок спрацювала ланцюгова реакція. Один з водіїв різко загальмував, в результаті розбиті фари та розтрощені бампери. Володимир говорить, давно хотів придбати реєстратор. Він би, на думку чоловіка, зараз допоміг. Возникла ситуация, что с под маршрутки вильнул, выскочил на черной машине, ну, на черной иномарке, другой водитель. Я, чтобы уйти с ним столкновение, резко тормознул, ну, а все остальное уже видите, что случилось. Патрульні ж запевняють, водій Hyundai Accent не дотримувався безпечної дистанції, тому й протаранив автомобіль Шкода Октавія та, в свою чергу, ВАЗ-2109. Винуватець даного ДТП на даний момент встановлюється. Механічні пошкодження отримали три автомобілі. Потерпілих немає в даному ДТП. Справу передали до суду. Оксана Щербак, Олександр Олексієнко. Новини СТС.